Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини вівторка. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На Донеччині загинули двоє українських військових. Вчора ввечері вони підірвались на вибухівці поблизу Новолуганського. І ще четверо поранені за минулу добу. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати опорні пункти українських армійців. Загалом 58 обстрілів. На Маріупольському напрямку російські загарбники з зенітних установок гатили по Широкиному. Снайпер вів вогонь біля Павлополя і Гнутового. Найбільше ворожих атак було на Донецькому напрямку. Важку зброю противник застосував поблизу Авдіївки, Троїцького і Луганського. І ще один колишній бойовик скористався програмою СБУ «На тебе чекають вдома». До 2014-го в рідному Слов'янську чоловік працював таксистом. Та бойовики так званої ДНР відібрали його автомобіль і, як він каже, змусили вартувати на блокпості. Після звільнення міста від терористів чоловік разом з родиною виїхав спочатку до Харкова, а потім до Маріуполя, де донедавна і переховувався. Поставили мені умови. Вийдеш на блокпост, поработаєш, покопаєш, позамітаєш, машину ми тобі віддадим. Проходив я на цей блокпост около місяця, потім почались сильні бойові дії, я побоявся за безпечність свою сім'ю, забрав свою сім'ю. Ребята, якщо у кого є крові на руках, якщо хто не держав оружие, знайтесь, програма працює. Артсклади під Балаклією відвідали представники посольства США. Вони оцінили масштаби пожежі і тепер думають про допомогу для ліквідації наслідків, повідомили в Міноборони. В Балаклії досі чутно поодинокі вибухи. Повітряний простір в радіусі 40 кілометрів від військової бази ще закритий. А от жителі міста потроху повертаються додому і налагоджують побут. Поля навколо Балаклії досі засіяні снарядами. Скільки їх, ніхто не знає. Під час пожежі на складі боєприпаси розлетілися на кілька кілометрів. Ну, вже приблизно з 3-ї години ночі ми не чули вибухів. І сподіваємось, що сьогодні військові інженери зможуть розпочати зачистку території. У самому ж місті життя поступово налагоджується. У власні домівки вже повернулися 12 тисяч мешканців. Багато будинків залишились без дахів, вікон та дверей. Чиновники запевняють, будівельники вже прибули. Є список об'єктів, які треба відновити першочергово. Після обіду будуть приступати до конкретним вже відновлюючим роботам. В першу чергу це кровлі. Вторую, это с завтрашнего дня уже по графику начинают поставляться металлопластиковые окна. Найбільше руйнувань зазнало військове містечко, що за 3 кілометри від складів. Напередодні туди привезли гуманітарну допомогу. Пожалуйста, дайте на полшага назад. Давайте подумаємо. Що на полшага? Пока ми не поставили вам і по паспорту не посмотрим. Ваше місце жительства потім тільки видаємо. Арсенальне, дом 22. Пайок скромний, утім, навіть за нього ледь не побилися. Продукти, ось які-то, воду і хімію, битову хімію, що дають, все беруть. Хліб можу віддати, у мене хліба багато. Тетяна з дитиною теж прийшла за допомогою, але розчарована. Мовляв, хлібом немовля не нагодуєш, а дитячого харчування ніхто не привозить. Світ є, у мене бойлер в квартирі, я її помити можу, але накормити нічим. Я ж не буду її гарячою водою кормити, памперсів теж нету, поїхати я нікуди не можу. У Балаклії вже запрацювали всі 6 котелень, тож тепло пішло до осель. До газу підключили 1/3 будинків міста. До компенсації мешканцям районна влада виділила 2 мільйони гривень. Для постраждалих обіцяють знайти гроші в резервному фонді Кабміну. Проте скільки саме, поки що невідомо. Олександр Васильченко, Анна Сілаєва, В'ячеслав Душка. Новини, телеканал Інтер, Харківська область. Російський Сбербанк продає свої українські філії іноземним інвесторам. Новими власниками стануть латвійський Норвікбанк і білоруська приватна компанія. Договір представники фінустанов підписали напередодні, тепер передаватимуть активи. Ця угода дозволить обслуговувати українських клієнтів за європейськими стандартами, йдеться в офіційному повідомленні Норвікбанку. Нагадаю, проти російських банків в Україні 2 тижні тому запровадили санкції.
В Мінську затримали двох українців за участь в антиурядових протестах. Один з них – Руслан Терещенко. Його заарештували на 15 діб. Ім'я іншого невідоме. Посольство України в Білорусі з'ясовує, хто він, причини і обставини затримання. Нагадаю, минулої суботи у Мінську проходив День волі. Під час акції білоруські правоохоронці спакували в автозаки понад 700 людей. Герої нашого наступного сюжету тричі хотіли ампутувати ногу. Та ветеран АТО, попри невтішні прогнози лікарів, досі ходить на своїх двох. Хтось каже, це диво, а насправді унікальна розробка наших медиків. А ще допомога волонтерів і небайдужих українців, які гуртом зібрали гроші на лікування. Про непереборну силу віри дивіться далі. І ще з милицями та вже потроху стає на ліву ногу. Олексій робить обережні кроки вперше за останні 2 роки. Днями йому зняли апарат Єлізарова. Він прийшов на черговий огляд до лікаря. Коли Олексій опинився у цьому кабінеті вперше, медики були вражені. Я зрозумів, що там остеомієліт, що там порядка 12, навіть 13 сантиметрів більше берцової кості немає, вона мертва. Це нога, голень його, ну, от. Така була. Поранення Олексій дістав узимку 2015-го в бою за Донецьке Литовище. Це був перший день чергового перемир'я. З 6 утра, як ні странно, була тишина, ну, а потім почався стабільно жорсткий артобстріл. І міномети були, звучали, і пушки, і саушки летіли. Тоді двоє його побратимів загинули. Олексія ж підібрали госпітальєри. Причому я просив до відключки, кричав, головне, щоб не залишитися без ноги. Я вже розумів, що вона лежала рядом зі мною. Не зі мною, а рядом зі мною. Потім шпиталь у Дніпрі, військовий госпіталь у столиці та Київська обласна лікарня. Боєць тричі чув вирок – ампутація. Через рік тяжкого лікування потрапив до однієї зі столичних клінік. Там використовують унікальну технологію вирощування кісток. На початку 2000-х її розробили в Донецьку. Це собственні клітки бійця. Они в условиях лаборатории выращиваются до того количества, которое нам необходимо. Это там 100 миллионов, 200 миллионов этих клеток. И потом они помещаются на специальные носители. Так виростили кісткою для Олексія. За допомогою розробки українських лікарів та методу Єлізарова ногу таки врятували. Лікування навіть зі знижками коштувало близько 600 тисяч гривень. Гроші збирали волонтери, а благодійниками були звичайні українці. Не видят результата, не видят человека, которому предлагали ампутировать ногу. Спустя какое-то время вот он идет на своих ногах. Если есть выбор сохранить свою конечность или ампутировать, то, конечно, выбор очевиден. Попереду в Олексія реабілітація після лікування та місяці тренувань. Уже уявляє день, коли назавжди залишить милиці. Часто снилось мені, що я где-то танцюю під какую-то танцювальну музику, і так у мене хорошо це виходить. Є така велика надія і світла мисля, тому що все-таки, да, скоро будемо бігати. Про це мріють і інші бійці, що стоять у черзі на встановлення живих імплантів. Загалом за 3 роки війни волонтери зібрали гроші і врятували від ампутації 70 вояків. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук, новини, телеканал Інтер. Між Грузією і Євросоюзом почав діяти безвізовий режим. Грузини від сьогодні можуть подорожувати до країн ЄС без віз, але з біометричними паспортами і до 90 днів протягом півроку. В МЗС країни уточнили, безвізові блага доступні і для жителів окупованих територій Абхазії і Південної Осетії. Вже сьогодні прем'єр-міністр Грузії разом зі студентами вирушає до Афін, а після цього до Брюсселя. Нагадаю, Грузія успішно виконала план дії з візової лібералізації. Рада Європейського Союзу затвердила безвіз для Грузії 27 лютого, а вже 1 березня відбулася офіційна церемонія підписання документів між ЄС і Тбілісі. Втручання Росії у президентські вибори в Сполучених Штатах – це прояв агресії. Про це заявив американський екс-віцепрезидент Дік Чейні на бізнес-саміті у Делі. Дії російської владної верхівки, вважає політик, порушують головні демократичні процеси у Штатах. І таку поведінку Москви не можна недооцінювати. Особливо, зважаючи на те, що випадок з виборами у США не єдиний, сказав Чейні, маючи на увазі втручання Росії у внутрішні справи країн Балтії. До Естонії продовжує прибувати військова техніка батальйону НАТО. Напередодні в країну доставили вже 2-й ешелон бойових машин для французького гарнізону Альянсу. Наступний на військовій базі ТАПА чекають уже завтра. Прибудуть танки «Леклерк». Французи перебуватимуть в Естонії 8 місяців, потім їх змінять данці.
А на іншій естонській базі в Емері зараз тренуються німецькі винищувачі Eurofighter. Літаки охороняють Балтійське небо від серпня минулого року в рамках місії зі зміцнення східних кордонів. Загалом батальйон НАТО в цій країні налічує 1200 бійців. У Парижі спалахнули сутички між поліцією і демонстрантами. Людей обурило вбивство полісменами вихідця з Азії. Понад 30 людей затримані. Заворушення почалися під час мітингу з вшанування пам'яті загиблого. В 19-му окрузі Парижа зібрались до 200 людей. Вони розбили скло поліцейської автівки і намагалися її підпалити. Поліція почала розганяти мітингувальників, а люди у відповідь кидали каміння. Троє поліцейських отримали поранення. Приводом для акції став інцидент, що стався в ніч проти понеділка. На двох поліцейських, які перевіряли інформацію про побутову сварку, накинувся чоловік із ножицями. Його застрелили. Втім, сім'я загиблого тепер стверджує, що на полісменів ніхто не нападав. Громадяни Туреччини почали голосувати на референдумі про зміни до Конституції. Першими на виборчі дільниці пішли турки, які живуть у 6 європейських столицях – Берліні, Відні, Брюсселі, Парижі, Берні та Копенгагені. Загалом право голосувати за кордоном мають 3 мільйони турків. Половина з них мешкає в Німеччині. У самій же Туреччині референдум відбудеться 16 квітня. За його результатами країна може перейти до президентської форми правління. В такому разі відчутно розширяться повноваження Реджепа Ердогана. Лондонський терорист не був пов'язаний ані з ІДІЛом, ані з Аль-Каїдою. Такого висновку дійшли британські слідчі. Вони переконані, це була ініціатива самого виконавця Халіда Масуда. І доказів, що він обговорював план нападу з бойовиками терористичних організацій, немає. Хоча відповідальність за теракт і взяла на себе Ісламська держава. Минулого тижня Халід Масуд спочатку почав давити людей машиною на Вестмінстерському мосту, а потім напав на поліцейського. Загинули четверо людей, півсотні поранені. Врешті злочинця ліквідували. Потужний шторм Дебі лютує в Австралії. Пориви вітру на північно-східному узбережжі сягають 260 км на годину. Понад 30 будинків лишились без електрики. Град пошкодив тисячі автомобілів. Влада оголосила масову евакуацію з прибережних міст штату Квінсленд. У кількох відкрили притулки, де можна перечекати стихію. Революція в індустрії дронів. В Ізраїлі зібрали автономний безпілотник, здатний працювати фактично без участі людини. Що це за дивотехніка і де його можна застосовувати, розкажуть наші кореспонденти. Як працюватиме дрон, показано на цьому демо-відео. Автоматизовані безпілотники організовано вилітатимуть на службу. Самостійно. Людина, тобто оператор, участі в процесі не братиме. Завданням групи було розробити і втілити ідею повної автоматизації циклу. Це запуск, політ, приземлення, технічне обслуговування і знову запуск. Дрон має виконувати цю ланку завдань самостійно, без участі людини. Безпілотник, який назвали «Оптимусом», здатний транспортувати вантаж заважки до 1 кілограма. Може розвивати швидкість майже 40 кілометрів за годину та літати без підзарядження близько 30 хвилин. Наш новий безпілотник обладнаний сенсором. Завдання дрону – збір інформації. Натомість техстанція потрібна для підзарядження та ремонту. Розробники показали, як реалізували ідею повної автоматизації. Коли заряд закінчуватиметься, квадрокоптер самостійно повертатиметься на базу та заряджатиметься від своєї технічної станції. У майбутньому ці машини принесуть чимало користі. Діапазон їхнього застосування надзвичайно широкий. Це спостережні польоти над містами, участь у рятувальних операціях та допомога у надзвичайних ситуаціях. У разі потреби дрон стане очима рятувальників, пожежників та охоронців великих підприємств. Уже нині «Оптимус» працює на промислових об'єктах в Ізраїлі та Австралії. Компанія-виробник квадрокоптерів хоче, щоб цю модель безпілотника задіяли у морських портах, електростанціях, шахтах, нафтових і газових об'єктах. Людмила Панасюк, Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Читати і оцифровувати думки людини. Таку розробку фінансуватиме американський підприємець Ілон Маск, повідомляє видання Wall Street Journal. Для цього зареєстрували окрему компанію під назвою Neuralink. Головним напрямком її діяльності буде розробка технологій, що дозволяють щитувати дані з мозку людини і записувати їх на цифрові носії.
а також здійснювати зворотню операцію. Засновники Neuralink сподіваються, що в перспективі ці методи дозволять збільшити можливості людського інтелекту і навіть лікувати деякі захворювання, такі як епілепсія або параліч. З Берлінського музею Боди викрали унікальну 100-кілограмову золоту монету. Ринкова ціна експоната – близько 4 мільйонів доларів. Монета була виготовлена із золота найвищої проби на честь британської королеви Єлизавети ІІ. В поліції кажуть, злодії проникли в музей вночі, скориставшись драбиною. Незрозуміло лише, як вони зуміли обійти сигналізацію і пройти непоміченими повз охорону. Звичайний ресторан у Мумбаї став зразковим інклюзивним закладом в Індії. У бістро обслуговують людей з вадами слуху і мовлення. Про ресторан з особливими відвідувачами нас наступний матеріал. У найбільш густозаселеному місті світу, де сотні закладів харчування, ресторан «Мірчі та Мім» незмінно користується попитом. Тут вишукану страву можуть обрати і замовити люди з вадами слуху та мовлення. Прагнення обслужити і нагодувати всіх без винятку дає прибуток, каже власник закладу. Річ не в симпатіях чи співчутті. Ні, це ресторан-бізнес. Ми прагнемо йти в ногу з часом. Хочемо обслуговувати людей з обмеженими можливостями. Думаю, це важлива опція в ресторані. Ми ніби показуємо світові, що в цьому немає нічого складного. Усе, що потрібно, це замінити вербальну комунікацію візуальною. Успішний менеджмент приносить результат. До ресторану в Мумбаї спеціально приїздять туристи. Люди бронюють столики заздалегідь. На мою думку, важливо, щоб усі люди могли відчути себе повноцінними членами суспільства. І ми можемо робити це по-різному. Як, приміром, тут у ресторані. Вважаю, усе правильно. Це шляхетна справа. Людей з вадами слуху і мовлення тут не тільки обслуговують, але ще й працевлаштовують. У команді персоналу таких 27. Кожен вільно володіє мовою жестів, тому може все пояснити особливим клієнтам. Коли тільки почала ходити на курси, то сумнівалася, що зможу все опанувати. Стільки завдань і обов'язків. Але з часом з'явилася впевненість. Тепер я роблю все швидко і якісно. Пишаюся тим, що працюю в такому ресторані. У Мірчі та Мім навіть меню спеціальне. Усі страви додатково прописані мовою жестів. Власник ресторану планує розвивати бізнес та відкрити по всій Індії 21 інклюзивний заклад харчування. На проблеми людей з вадами слуху звернули увагу й чиновники. Сформували державну програму допомоги. Спочатку ми знайшли викладачів мови жестів, потім почали самі готувати кадри. Наступне завдання – створити всі умови для студентів з вадами слуху та мовлення, щоб вони навчалися у звичайних освітніх закладах. Наша місія – щоб вони отримали освіту та досягли всього, чого забажають. В Індії 5 мільйонів людей мають проблеми зі слухом та мовленням, і лише 5% з них здобули освіту, а 78% кинули навчання одразу після початкової школи. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Гонщик-віртуоз виконав унікальне сальто на своєму величезному джипі «Монстр-траку». Вперше в історії автоспорту американець Лі О'Доннелл зробив сальто вперед. Трюк, який досі був недосяжним. Водієві навіть вдалося успішно приземлитись на всі 4 колеса. Такий неймовірний результат приніс спортсменові перемогу на престижних змаганнях у Лас-Вегасі. А 16-річний підліток з Боснії встановив новий світовий рекорд. Він головою розбив 111 бетонних блоків. Цей трюк чемпіон з тхеквондо Керім Ахмед Спахік виконав лише за 35 секунд. Усі блоки були складені в рядках невеликими кубками. Розбивав їх спортсмен переворотами через голову. Так він економив час, тож впорався із завданням швидше за інших і потрапив до книги рекордів Гіннеса. У форматі телевізійного шоу вперше пройде Кубок України з фріфайту. У бою зійдуться 6 команд з різних областей України. 30 найтитулованіших бійців покажуть, що таке справжнє бойове мистецтво. Проект обіцяє бути видовищним і готує багато сюрпризів. Чим дивуватимуть глядачів, знає Анастасія Старовойт. Дуель поглядів. Поки що це єдине, в чому можуть позмагатися спортсмени. Перед початком турніру – процедура зважування, привітання і жеребкування. Учасники змагань нарешті дізналися, хто стане їхнім суперником у бою. Почуваються впевнено і налаштовані на перемогу. Як показує досвід, найважливіше в бою – це характер і ще раз характер. Суперника наблюдав, знаю, з ним не зустрічався. Покажемо хороший бой. Буде видно, хто виграє.
За першість Кубку України з фріфайту змагатиметься команда із Дніпропетровської, Івано-Франківської, Сумської, Київської, Вінницької та Тернопільської областей. Цього року він виходить на новий рівень і пройде у форматі телевізійного шоу. Цим ми хочемо засвідчити, що насправді суспільне телебачення таки має в Україні великі перспективи. Ми маємо, попри всі розмови, достатньо амбіцій, достатньо можливостей і достатньо талантів для того, щоб реалізовувати проекти. Будемо транслювати такий вид спорту, такі змагання. Це має засвідчити амбіцію суспільного телебачення. Насправді по-бійцівськи позмагатися на телевізійному ринку за гідне місце. Засновник фріфайту Андрій Старовойт розповідає, над створенням такого формату довелося чимало працювати. Він переконаний, бойове мистецтво знайде свого глядача і вийде на зовсім інший рівень. Це все буде відбуватись вперше, тому що і правила були змінені саме під це, щоб люди йшли саме шляхом бойового мистецтва, щоб люди йшли шляхом поваги один до одного, щоб люди в кінцевому варіанті йшли до любові. Будуть дивитись і професіонали, будуть дивитись і люди, які взагалі з цим не знайомі, і кожен для себе щось побачить. Побачити видовищні бої зможе вся країна. А вже 30 березня, після командних поєдинків групового етапу, Кубок фріфайту назве свого чемпіона. Анастасія Старовойт, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер. Школярі пішли на весняні канікули. Ну, а щоб не вештались без діла, київські бібліотекарі-транспортники придумали для дітлахів нову розвагу. У середмісті вони встановили казковий трамвай. В його вагони вже зазирнула Ольга Сас. Цей трамвай нікуди не рухається, але варто зайти всередину вагону, миттю переносишся в дитяче царство. Ми плекаємо культуру в Україні кожну мить. Тут співають, грають на дивакуватих музичних інструментах та створюють весняних птахів. Ця пташка виконується з різних ниток. Можна брати однакові, але якщо вони різні, це більш гарно виглядає. Та головне тут книга. Бібліотекарі принесли вдосталь дитячого чтива. Нагадав гоплі про те, дати список того, що їм потрібно для перегаду. Яна уже вдруге пасажир незвичного трамваю. Торік, каже, запам'яталось не тільки цікаве дозвілля, але й знайомства з іншими дітлахами. Тому мама знала, куди вести дочку на ці канікули. Мені мама сказала, я просто забула про трамвайчика. Мені мама не пам'ятала і потім вона мене повела. Іра теж фанат літератури, хоч сама ще не читає, але вдома вже зібрала пристойну книжкову колекцію. У неї наче вже бібліотека, ми вже три мішечки склали, те, що вона не читає. Ну, періодично ми так дістаємо, у нас дуже багато книжок. На камеру 4-річна Іра говорить неохоче, але щоб розказати про недавно прочитану казку, робить виняток. Бабусі. А, бабусі, так. Бабусі хотіли перетворити дівчинку на капризулю, так? Та й на грубіян. Так. Уже третій рік столичних дітей таким чином намагаються відірвати від телевізорів та планшетів на період канікул. Транспортники виділяють вагон, бібліотекарі відповідають за програму. Ми залучаємо дітей до книги, до читання, розповідаємо, які є нові книги, що можна прочитати сьогодні нового, відгадуємо загадки, квести. Ви бачите, що і майстер-класи ми тут робимо, для того, щоб діти були з нами тут більш в цікавому такому дозвіллі. Кожні канікули весняні, зимові або осінні, він у нас працює в продовж 5 днів, традиційно тут на Контрактовій площі, в нашому трамвайчику кафе. Такий трамвай працюватиме до п'ятниці, і бібліотекарі сподіваються, принаймні частина їхніх відвідувачів стане постійними читачами. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, телеканал Інтер. Ну, а я сподіваюся на увагу наших глядачів. О 17:40 ми вже починаємо готувати випуск. Побачимось і гарного дня!